Слава Україні! Розпочалась 384-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Михальщина, Слобода Чернігівської області, ЗНОП Новгородське, Середина Будда, Бачівськ, Есмань, Старикове, Шалигине, Білопілля і Краснопілля Сумської області та Стрілеча, Глибоке, Лук'янівці, Гатище, Вовчанськ, Дворічна і Кіндрашівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва, Білогорівка та Берестове. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Гряниківка, Масютівка, Куп'янськ, Крохмальне, Новоселівське, Харківської області, Макіївка, Діброва і Білогорівка Луганської та Спірне на Донеччині.